Отже, поговоримо про загальні алгоритми роботи із пацієнтом, який вирішив завершити підтримувальну терапію агоністами опіоїдів. Рішення має бути особисте і добровільне. Якщо воно таким є, необхідно перевірити на відповідність пацієнта низці критеріїв. Якщо він їм відповідає, з ним можна говорити далі про завершення терапії. Якщо він їм не відповідає, з ним необхідно провести роботу і запропонувати їм залишитись на програмі. Якщо він відмовляється, або якщо він відповідає критеріям завершення підтримувальної терапії, ми можемо рухатися далі. Ми маємо передусім повідомити пацієнту про високий ризик рецидиву і про необхідність повільного і поступового зниження дози препарату. Після цього з командою фахівців і з пацієнтом ми обговорюємо його рішення і складаємо план завершення підтримувальної терапії, включаючи план медичний і психосоціальний компонент обов'язково. Адже йдеться мова не лише про зниження дози, але і про підтримку пацієнта в процесі цього зниження дози. Якщо пацієнт погодився з усім планом дій, і він його влаштовує, ми розпочинаємо реалізацію плану. По завершенню власне програми, по завершенню періоду зниження дози, коли пацієнт готовий вже повністю завершити програму, ми розглядаємо наступну фазу підтримки. І ми дивимося, ми маємо в закладі охорони здоров'я фахівця, який володіє методами КПТ, когнітивно-поведінкової терапії, і може далі якийсь час вести пацієнта, коли він повністю буде без підтримуючого препарату. Якщо да, він переводиться до цього фахівця в роботу. Якщо ні, ми дивимося, чи є такі фахівці в нашому околі і в доступі у пацієнта. Якщо так, ми надаємо відповідне скерування. Якщо ні, ми тоді розглядаємо слабші варіанти. Чи маємо ми в місті наближені до центру чи до пацієнта заклади, які надають реабілітацію за мінісовською моделлю і працюють амбулаторно? Якщо так, даємо скерування туди. Якщо ні, тоді розглядаємо можливість надання підтримки на базі існуючого закладу тими ресурсами, тими фахівцями, які в нас є. Зокрема, найпростіший варіант – це використання техніки попередження рецидивів фахівцем із соціальної роботи або медичною сестрою, або психологом, якщо він є в закладі. І надалі пропонуємо розглянути можливість все ж таки знайти і включити в структуру закладу охорони здоров'я фахівця, який володіє доказовими методами психотерапії, і може надавати системну підтримку людям, які завершують підтримувальну терапію агоністами опіоїдів. Який алгоритм роботи соціального працівника або медичної сестри із техніки попередження рецидивів? Передусім, обговорюємо з пацієнтами тривалість, час зустрічі, регулярні зустрічі. Запропонуємо ставитись до спільної роботи як до тренування. Не як до лікування, не як до терапії, а як до тренування навичок попередження рецидивів. Наголошено важливості спільної праці. Це не є так, що працівник робить щось за пацієнта, це те, що вони роблять разом. Обговорюємо три завдання цієї техніки. Це розуміти рецидив і його чинники, вчасно розпізнавати симптоми і чинники і уміти послаблювати дію цих симптомів і чинників. Переходимо до основної фази роботи. Попереджаємо про те, що рецидив слід очікувати. Попереджаємо і говоримо про те, що до рецидиву можна підготуватися і відповідно його можна уникнути. При цьому нам необхідно зняти стигму із рецидиву. Людина повинна розуміти, що рецидив – це не катастрофа. Рецидив може бути, його треба уникати, але якщо вже він стався, це означає лише, що роботу слід продовжувати і не слід опускати руки. Далі обговорюємо, власне, типові чинники рецидивів і переходимо до етапу виявлення тих чинників, тих факторів, які діють у житті пацієнта. І наступний великий крок – до кожного чинника і до кожного тригера складаємо план дій, сценарій, що робити. І, звісно, тестуємо, наскільки цей сценарій близький до дійсності. Обов'язковим елементом є кризовий план. Що робити, якщо план не спрацює? Що робити, якщо сценарій, який ми розробили, не подіяв? Куди телефонувати? Кому давати сигнал? Що робити одразу після зриву? Це все має бути в арсеналі у пацієнта. Цей кризовий план має бути максимально конкретним, максимально чітким, максимально коротким і весь час бути поруч із ним. В разі, коли ми успішно працюємо по цих завданнях. Наступні кроки ми робимо з тим, щоб вийти на більш широкі цілі. Ми працюємо над зміною стилю життя, над підтримкою альтернатив вживання, над збільшенням участі у активностях, які не пов'язані із вживанням психоактивних речовин.